Сьогодні опівдні в Донецьку пролунали кілька потужних вибухів. Їх відчули і побачили не лише донеччани, але й жителі Макіївки, Харциська та Ясинуватої. Очевидці зафільмували, як величезний стовп диму здіймається в небо. В багатьох районах міста вибуховою хвилею повибивало шибки. У Донбас-арені пошкоджені стіни, обвалився один із секторів. Батьки спішно забирають дітей зі шкіл і ховаються в підвалах. За попередньою інформацією Донецької міськради, вибухи пролунали на Донецькому казенному заводі хімічних виробів. Інформації про постраждалих наразі немає.